Они должны были ко мне приехать домой, помогать ремонт делать. Он позвонил, что к нему пришел парень Сату. И он приедет ко мне в другой раз. І все, потім я скільки дзвонила, вже телефон не відповідав. Але брат Віталій до сестри так і не приїжджає. Чоловіка виявляють мертвим у його будинку в Жмеринці. Коханка, яка мешкала разом із ним, теж зникає безслідно. Згодом знаходять і її задушеною. Було встановлено, що смерть настала від механічної асфіксії. Тіло жінки у зовсім чужому дачному будинку в іншому районі міста. Як воно там опинилося, господарі садиби тільки здогадуються. Розбили його. Там навіть, вон, бачите, осколки на цьому. Скола змели, а на тут ще залишилися на подоконнику. А що іменно в ваш домик полізли? От мене теж цікавить, що іменно в наш домик полізли? Почерк убивства обох чоловіка і жінки ідентичний. Чоловік, який гостював напередодні у подружжя, першим потрапляє під підозру. Його розшукують майже два тижні і зрештою затримують. Житель Хмельницької області, раніше засуджений неодноразово за скоєння ряду злочинів. Прийнятими мірами розшуку дана особа була затримана в місті Вінниці. Версії щодо мотивів різні, але про пограбування у цій справі не йдеться. Просто, мені кажеться, він почав до Оксани цеплятися, Віталій став захищатися. У мене така версія. Свою версію розповідає 46-річний підозрюваний. Мовляв, розсердився на приятеля, бо той його обізвав, коли чаркували. Але вбивати нібито не хотів. Він того піднімає і каже до мене, сестри, що ти мені тут будеш мою хаті вказувати. Послухай, ти ж базар, що ти жило? Думаєш, ти говориш. Цей перехватую, тримаю такою сюди до мене. От, поліця, рахунку цим ножом. А тут взяв за шею і кажу, то тримаю його, слухай, ти спинися. Починаю він послухати, ти в мене сюди, тримаю. Ну, не знаю, скільки там, минуту тримав, півтори. Відпускаю, рипи, знаєш, він так затих. А ще, мовляв, у злочині брала участь коханка убитого. Саме Оксана нібито пропонувала б віднести небіжчика на залізничні колії. Цього не зробили і вдвох втекли і заховалися на тій самій дачі, де на ранок і знайшли жінку мертвою. Її зек теж задушив нібито ненароком. Коли вона почала кричати, я кажу, тихо, ша не кричи. Візьмеш зараз, хтось почує. Вона ще там почала, ще сніше, я так її взяв сюди. Цей рукою отак, а цей закрив рота і чекав, поки пройде скутер. Він лише у січні звільнився з ув'язнення і за цей недовгий час встиг багато чого накоїти. З'ясовано та доведено причетність даного громадянина до скоєння ряду крадіжок та шахрайств на території Вінницької області. Тепер чоловік навряд чи колись опиниться на волі, адже за подвійне вбивство йому загрожує довічний термін.